18 грудня пройшли фінальні матчі 13-го сезону IT-ліги Вінниці. Як вже всім відомо, чемпіоном стала команда Плейтіка, що обіграла своїх суперників по фіналу команду Zoom Support з рахунком 3-2. Нам тільки вдалося доказати, що ми краще забрати в Zoom Support наші очки за прослугодній турнір. І я взагалі хочу подякувати гравцям нашої команди за самовіддачу, за те, що ми дійшли до кінця і все-таки вистояли і виграли. Загально можу сказати, що IT-ліга з кожним роком все тільки сильніше. Тобто конкуренція підвищується, приходять гравці сильні, які доповнюють кожну команду. По поводу фіналу хочу сказати, що, звичайно, трохи прикро програвати, але все одно це фінал. Ми раді, що вийшли до фіналу, ми сон не боролись. Сам фінал видається доволі цікавим, напруженим до кінця. То, звичайно, завжди парт на стороні суперника, на стороні сильнішого. Що ми тільки вітаємо команду Плейтіку з перемогою. Можна сказати, що перемога заслужена, вони молодці старалися. Абсолютно вражає тільки позитивно турніра і взагалі. Третє почесне місце та бронзові медалі виборола команда «Спільна справа», яка обіграла своїх візаві з ФК 20 хвилин «Юнайтед» з доволі великим рахунком 6-3. Опісля фінальних баталій розпочалася офіційна церемонія нагородження переможців та призерів ліги. Що стосується визначення переможців в індивідуальних номінаціях, то вони визначилися за традиційною схемою. Так, кращий гравець і воротарь були обрані голосуванням капітанів. Кожен капітан називав по три претендента. Перше місце – 3 бали, друге місце – 2 бали, третє місце – 1 бал. Нагорода кращого бомбардира за правилами дісталася гравцеві, який забив у сезоні більше всіх голів. Кращим воротарем виявився Сергій Овчинніков, якому дісталося 17 залікових балів від капітанів. Кращим гравцем чемпіонату був визнаний Віталій Гліватенко. Він набрав 20 залікових одиниць. Обоє гросмейстери шкіряної кулі є членами команди «Спільна справа». Кращим нападником з неймовірним результатом в 32 м'яча виявився також підопічним «Спільної справи» Тарасюк Олександр. Також цього сезону поповнився так званий «Клуб 100». Нагадаємо, що в «Клуб 100» бомбардирів приймаються гравці, які в рамках змагань забивають 100 голів. Отже, в цьому сезоні клуб поповнили Микола Мороз і Олександр Уманець з команди «Ріаком», Олександр Тарасюк зі «Спільної справи» та Іван Фіщук із «Плейтіки». Також нагороджувалися найкращі прогнозисти цього сезону. Перемогу в конкурсі здобули «Оптік-97», тобто Сергій Овчинніков з команди «Спільна справа», та «СС-8», тобто Павло Бойко з команди «Спільна справа», які набрали по 45 балів і отримали головний приз конкурсу – футзальний м'яч «Вінер Сейла Фо». Отож, закінчився щасливий 13-й, чемпіон визначився, але зовсім скоро розпочнуться нові баталії та новий, уже 14-й сезон. А вся редакція, журналісти, організатори та відеооператори IT-ліги вітають вас з новим 2017 роком та бажають залишатися чемпіонами та переможцями не тільки на полі, але й в житті. Побачимось у наступному сезоні.